Всім привіт! Мене звати Олена. Вітаю вас на моєму YouTube-каналі. Сьогодні поговоримо про трохи іншу тему. Дуже класно, що ця тема передуватиме темі емпатії, про яке буде моє наступне відео. Але ця тема присвячена Міжнародному жіночому дню і 8 речам, які я чула або спостерігала за свою 11-річну кар'єру як розробниця, і які б я хотіла, щоб взагалі зникли з індустрії, і щоб наступне покоління жінок в IT, розробниць, різних спеціалісток взагалі не мало такого досвіду. Я не знімаю це відео, щоб пожалітися чи сказати, що ось дивіться, як було важко, але тепер я тут. Я знімаю це відео для того, щоб показати, що такі ситуації були. Вони були неприємні. Ці люди були невічливі, жахливі, казали мені різні речі. Але так було, минуле не змінити. Але я б хотіла про це поговорити, щоб наступного покоління просто такого не було. І щоб ми могли позбутися всіх цих токсичних речей або робити зауваження іншим людям, якщо вони щось таке говорять. Бо, наприклад, в моєму досвіді мені було важко сказати щось людям, коли мені говорили якісь неприємні речі, особливо якщо від цього залежить, наприклад, моя оцінка, моя дипломна робота і так далі. Але зараз я розумію, що я вже виросла як спеціалістка, мене це не зачіпає, але мене, звичайно, це могло зачіпати в минулому. І я просто б хотіла, щоб ми більше почали помічати за собою, якщо ми щось не те говоримо, або більше помічати за іншими людьми, якщо вони роблять щось не те, що робить якусь токсичну культуру, і змінювали нашу IT-сферу на краще. І щоб більше жінок відчувало себе комфортно в IT. Перше, про що я хотіла сказати, це мій досвід з технічних конференцій. Я їздила на багато конференцій до ковіду. Я була на конференціях Symfony Framework, це PHP Framework. Я була на Web Summit, я була на різних конференціях Frameworks Days в Україні, на інших PHP-конференціях в Україні і в Чехії. І найчастіше питання, яке мені задавали, або фразу, яку мені озвучували, це після того, як мене питали, ким я працюю, і я говорила, що я розробниця, що я бекенд-розробниця, а мені казали щось типу: а я думав, що ти працюєш HR чи рекрутер, що ти прийшла сюди наймати людей. Трохи про ці конференції. Я вже назвала, на яких я була. На цих конференціях дійсно було більше чоловіків. Я думаю, що більшість людей, які були на технічних конференціях, бачили, що більше жінок стоять за стендами, наприклад, як HR або як організаторки, ніж серед учасників чи учасниць. На даний період я бачу, як це змінюється. Наприклад, коли я була на PHP Frameworks Days в Україні в 2019 році, там вже було набагато більше учасниць, ніж я звикла бачити на конференціях в Європі. Але це все одно не дає людям право на сексизм і право вирішувати, якщо хтось жінка, то яка їй має бути професія, і якщо хтось чоловік, то яка його має бути професія. Тому ні сексизму, ні якомусь застарілому менталітету і оцінювання людей по зовнішності, яка в них має бути професія. Друге, це те, що я часто чула, що бекенд більше для чоловіків, а фронтенд і QA більше для жінок. Але я навіть не знаю, що на це сказати. Як взагалі це можна ділити за статтю, для мене не зрозуміло. Я просто роблю те, що мені цікаво робити, і бекенд для мене працює. Для мене не працює фронтенд, але з іншої сторони, мені взагалі все одно. Я софтвер-інженір, яку мені задачу дали, і які в мене є можливості її виконати, чим
якою мовою вирішити, так я і роблю. Але я б хотіла додати, що це, на жаль, підкріплено цифрами як в Чехії, так і в Україні. Я ці статті додам в опис, і ось заголовки цих статей, що, на жаль, у розробці жінок менше в відсотковому співвідношенні, а в QA їх в відсотковому співвідношенні більше. На чеському ринку, схоже, як і на українському, також жінок дуже мало в IT, але найбільший відсоток жінок з цього маленького відсотку жінок в IT, вони в тестуванні також. Тому цей стереотип, можна сказати, підтверджений, але він підтверджений тільки тим, що жінок менше в бекенд-розробці, але це не значить, що вона якась інша чи важча, така сама розробка, як і всі інші. А чому я вибрала бекенд? Бо моя історія в тому, що я прийшла на стажування, і мені запропонували тестування. Я потестувала, спробувала і зрозуміла, що ні, я не хочу це робити, я хочу створювати системи. На той момент компанія, в яку я прийшла стажуватися, робила логістичні системи. Мені це було цікаво. Колеги зі мною ділилися досвідом, мені давали більше задач, і я там робила, можна сказати, фулстек. Тому і далі я продовжила працювати з PHP, так як я почала з ним працювати на цьому стажуванні, на цій моїй першій роботі. Таким чином я прийшла і продовжила працювати з бекендом. Тому, говорячи про стажування, ми переходимо до наступного стереотипу, що для дівчат технічна освіта це або технічний університет – це можливість знайти партнера і вийти собі успішно заміж. А в мене була ситуація в коледжі, де я навчалася, що викладач архітектури комп'ютерів, здається, він при всьому класі сказав, що мені не потрібно знати, як виглядає материнська плата, тому що воно мені не треба. Я собі знайду чоловіка тут і буду собі добре жити. І він так само відзивався про студенток, яких він навчав в університеті також. Чомусь в той момент я хотіла щось довести цьому викладачу, і насправді я все добре здала його предмет, і взагалі я добре навчалась в коледжі. Мені шкода, що нам приходиться чути такі слова і чути такий сексизм цим викладачам, по суті, все одно на нас, на своїх студентів і студенток. Не знаю, чому я нікуди про це не сказала. Класно все це обдумувати з сучасного, з теперішнього досвіду, але я розумію, що в той час, коли я навчалася, це якось ще було в повітрі, і воно якось сприймалося, цей сексизм, що цей тупенький викладач, він це сказав, він це не мав на увазі, або якщо й мав на увазі, то він, і так, погана людина, щоб не сказати інших слів. Але я розумію, що уже з сучасного досвіду, що його треба було зарепортити в деканат і сказати те, що він говорить, написати на нього догану, чи як це називалось, я не знаю. Тобто це вже зараз я розумна, попрацювавши в корпорації, а в той момент, не знаю, я цього не робила. Але дуже хотілося б, щоб цього взагалі не було, і я нікому не бажаю це чути в своєму житті, особливо, коли ви вибираєте спеціальність, яка вам подобається, і ви хочете всього навчитись. Якщо у вас вже зі старту обмеження, яких немає у іншої статі. То можна сказати, що цей третій пункт переріс в четвертий. Що третій пункт – це про те, що IT-факультети в університетах сприймають для дівчат як сайт знайомств. До речі, напишіть, як зараз. Це було так 10 років тому. Четверте – це сексизм від вчителів. Я можу сказати, що в чеському університеті я ні з чим схожим. Я хочу додати, що в чеському університеті в мене не було такого досвіду. Там в мене вже був інший досвід. Там вже інший викладач почав щось говорити про те, що я іноземка, українка, приїхала
навчатися в їх університет. В Чехії інша система, і мені треба було просто здати цей екзамен і забути про цього викладача. І я розуміла, що він у нас буде вести ще предмети. І мені просто хотілося здати той екзамен і піти і забути взагалі про ці ситуації. Я можу сказати, що стереотипи і упередження за статтю, за національністю чи походженням — це настільки жахлива річ. І дуже шкода, що ці упередження були і до мене спочатку в Україні як до дівчини, яка навчалась на технічній спеціальності, а потім до мене як до українки, не знаю, просто людини іншої національності в Чехії. Будь-що з цього було не ок. І я нікому не бажаю взагалі мати такий досвід. Дуже сильно хочу, щоб взагалі цього всього не було. Ми вже поговорили про половину пунктів. Дякую, що додивились до цієї частини. Я вже розповіла 4 пункти. І перед тим, як перейти до 5-го, хочу попросити вас поставити лайк під цим відео і залишити коментар, чи мали ви схожий досвід, або чи ви не мали, і як це все звучить для вас. І чи ви погоджуєтесь з тим, що IT-сфера не завжди ок. Хоча зараз я працюю в бульбашці, де існує якась гендерна різноманітність, але в більшості я розумію, що не всюди це є і треба все змінювати. І тому 5-й пункт про те, коли жінка в колективі, вона як одна, наприклад, одна розробниця, чи одна QA в колективі QA. І ця жінка виглядає ніби репрезентативна частина, одиниця всіх інших жінок в IT. А англійською мовою це називається токенізм. Це коли одна людина стає обличчям всієї групи. Цей досвід частіше всього стається, коли одна жінка в команді, з мого досвіду. І до цього, наприклад, працювала ще якась жінка в команді, але зараз вона не працює. І потім ця інша жінка в команді завжди порівнюється з попередньою жінкою. Ну, якщо це якесь токсичне середовище, ми не говоримо про здорове середовище в сьогоднішньому відео. І виходить, що ніби якщо та попередня жінка працювала класно, то до тебе вже більше вимоги. Якщо та жінка працювала погано, то ти на її фоні вже тепер краща працівниця, ніж та попередня жінка. Хоча з чоловіками такого немає. Якщо один чоловік працює погано, ми не говоримо, що всі чоловіки погані програмісти. Або якщо один чоловік працює добре, то що всі чоловіки, всі QA, чоловіки класні QA-щики. Не знаю. Такого немає, але чомусь таке існує щодо жінок. В Чехії, в компанії, де я працювала, у мене був такий досвід. І також був схожий досвід в одній з компаній в Україні. Але в більшості компаній, де я працювала, де були ще розробниці, такого досвіду не було. Тобто це підтверджує ось цю теорію, що треба, щоб була лише або був один представник якоїсь групи людей в команді, і ця людина так сприймається. На жаль. Ну і ще це створює якесь відчуття тиску, що ти ж відповідальна за всю репрезентацію жінок в IT, то по тобі будуть судити. Але жодна з нас не відповідальна за всю репрезентацію жінок в IT. Тому цей стереотип і це відношення взагалі нікому не допомагає і нічого гарного з нього немає. І треба його зрізати в корні, що, в принципі, я старалась робити на попередній роботі, де таке існувало. Тепер 6-й пункт. Також я хотіла додати зі свого досвіду, і він перегукується з пунктом про бекенд, що в бекенді не так багато жінок. І він пов'язаний з тим, що в мене не було жодного технічного інтерв'ю за 11 років моєї роботи, де мене співбесідувала жінка. Були інтерв'ю, де жінка була як одна. В групі інтерв'юєрів, наприклад, їх було 5, і вона була як менеджерка, і вона задавала мені більш питання по поведінковому інтерв'ю. Або були жінки, які були як рекрутери чи HR на інтерв'ю, і вони були зі сторони того, щоб теж задавати якісь поведінкові питання, але не було саме іншої, не знаю, PHP-розробниці, яка б інтерв'ювала мене. Я колись поділилася з цим спостереженням на своєму телеграм-каналі, і мені написала одна дівчина, що вона фронтенд-розробниця,
і вона зараз часто проводить інтерв'ю, тому долаємо цю скелю разом. І я зрозуміла зараз, що я теж часто проводжу інтерв'ю, особливо коли ми наймаємо людей в команду, де я працюю. Але я можу сказати, що я сама не роблю те, що я б хотіла, щоб робили для мене. Я дуже часто не питаю технічні питання, а питаю якісь поведінкові. Хоча це не значить, що я не знаю технічних термінів, я так само їх можу питати. Але якось у нас так поділилось в команді, що одні питають технічні питання, і так вийшло, що я питаю не технічні питання, і виходить, що я сама і продовжую цей стереотип і цю ситуацію, яку я б хотіла покращити. Тому, рефлексуючи на цю тему, я думаю, що я буду змінювати свій підхід до цього теж. І я пам'ятаю, що ще попередній мій менеджер, він мені давав зворотній зв'язок, щоб я питала більше технічних питань. І я почала тоді це робити, а потім закинула. Тому так, якщо я хочу, щоб це робили для мене, я сама маю це робити. Тому сподіваюсь, побачимось з вами на якомусь технічному інтерв'ю, яке я буду проводити. Але насправді ця проблема існує, тому що якщо ми приходимо в сферу і ми не бачимо людей, які схожі на нас, нам важче, ніж коли ми приходимо і бачимо, що є вже та людина, яка вже це все зробила, це все пройшла, значить це реально. А якщо ми таких людей не бачимо, ми такі, а чи це реально? А чому тут немає таких людей? А чому ось там ось такі є, і їх таких багато, а ось таких, як я, нема? І взагалі це стосується багатьох менш представлених груп в ІТ, які важливо мати, бо є оці всі стереотипи, що підвищують людей, які більше схожі на тих самих менеджерів, або наймають людей, які більше схожі на якихось сіньор або менеджерських людей. І щоб цього не було, мають бути diversity команди, diversity люди, які в них працюють з різними інтересами, різними гендерами і тому подібне. Тобто це все нормально, і в світі дуже багато різних людей, і для них робиться різний софт, який ми робимо як програмісти і програмістки, але виходить, що команди ці не такі diverse, як люди, які живуть навколо нас. Тому важливо, щоб IT-команди теж були такі різноманітні, і тоді це мало б можливість мати і погляд з різних сторін, і думку різноманітну, і не мати різних упереджень щодо якихось людей. І всі люди можуть проводити технічні інтерв'ю, не технічні, задавати технічні і нетехнічні питання. Це хотіла сказати. Переходячи до роботи і до різноманіття, наступний пункт 7 – це glue work. Або, як сказати українською, така робота клеєм, я не знаю. Це та людина в команді, яка не менеджер, але яка і не сеньорного рівня, але яка така людина рішалова, яка може, якщо десь немає інформації, піти запитати у бізнеса, в проджектів, а що там треба, а як це змінити. Десь щось не працює, вони прийдуть, скажуть, оце не працює, треба створити задачу, вони створять задачу і так далі. Я про це прикріплю статтю і можу зробити окреме відео на цю тему, тому що для мене це теж актуально, я теж попадаю в таку рутину. І стереотипно така робота більше як звалюється на жінок через їх соціалізацію. Таку, що вони як готові взятися, зробити те, щоб всім було краще, щоб все працювало. Але, на жаль, з того, що я знаю, то розробників підвищують за їх технічний вклад, а не вклад цієї клейкої роботи. І дуже важливо розробникам, поки вони не дійдуть до цього рівня сіньор, менше робити цієї клей-роботи, тому що для сіньор-розробників, для менеджерів, для staff-інженерів, цих principal engineers, це нормальна частина їх роботи, вони за це отримують гроші, бонуси. Для рівнів нижче сіньор це не частина їх роботи, їх частина – це
технічна частина, робити технічний імпакт, вчити технічним термінам, принципам і так далі. І цю статтю, яку я з вами поділюсь, її написала Таня Рейлі. Вона навела такий приклад, що коли ця людина, яка працює цим клеєм, має такий рев'ю річний, наприклад, то їй скажуть, а де твій імпакт? А вона така, ну, я допомогла і там, щоб ця задача була зроблена, там я з тими поговорила, там я це вирішила, але виходить, що в цієї людини немає жодного технічного імпакту. І перше правило тієї людини, яка, але не стереотипно, але частіше за все, в цю роль попадають жінки, і щоб від цього позбавитись, потрібно з цієї жінки, з цієї людини забрати зрозуміти, що це перше, що потрібно, треба зрозуміти, що ця людина робить цю роботу, і цій людині треба перестати її робити. Як ми забираємо з людини цей клей? Людині самій треба перестати це постійно робити, усвідомити і перестати робити це. Потім ця робота має бути розподілена між членами команди, і все далі нормально працює. Ця людина собі робить технічний імпакт, кожен член команди вирішує свої питання. І виявляється, що в командах, де з цієї статті, виявляється, що в командах, де працюють всі чоловіки, якось ця клей-робота робиться. А в командах, де з'являється жінка, ця робота перепадає на неї якимось чином. Тому потрібно позбавлятися від цього. І якщо ви бачите, що таке відбувається в вашій команді, то сказати про це менеджеру, зрозуміти це і перестати це робити, якщо вам за це не доплачують. Останнє, це 8, я хочу закінчити цією темою, що якщо ви не маєте своїх пет-проєктів, чи ви не програмуєте 24/7, то ви не справжній програміст або не справжня програмістка, бо в мене на початку кар'єри було відчуття, що якщо я не люблю грати в комп'ютерні ігри, то я не справжня програмістка, така імпостер тут сижу, але це взагалі ніяк не пов'язано. Можна любити грати в комп'ютерні ігри і не бути програмістом. Можна бути програмісткою і не любити грати в комп'ютерні ігри, і ваша професія ніяк не має дефінувати ваші хобі. Я пам'ятаю, що на моїй першій роботі була колега, і вона така: «О, ти працюєш розробницею, то тобі тепер треба якісь активні хобі, бо ти і так весь час сидиш за комп'ютером, і тобі треба активні хобі, щоб бігати, там, стрибати, не сидіти на місці». І я така подумала, ну і насправді, реально мені подобається активність, я багато сижу, може вона має сенс. Я спробувала, і через якийсь час я зрозуміла, що мені не вистачає моїх сидячих хобі, і я не маю рухатись весь час, мені достатньо якогось ліміту руху. І якщо я люблю, не знаю, будь-що, в'язання, люблю в'язати, пишіть, хто ще любить в'язати, то це не значить, що я маю не робити це, бо я весь час і так сиджу за комп'ютером. Тому якісь стереотипи про програмістів і програмісток не мають дефінувати те, яка є ви або які є ви. Це всі 8 топіків, про які ми поговорили сьогодні. Я дуже хочу, щоб всіх цих стереотипів і якихось ситуацій таких неприємних їх ставало все менше, і IT-сфера росла і була відкрита, була адекватна, була здорова, не токсична. Дякую, що подивилися це відео. Вітаю вас з Міжнародним жіночим днем і бажаю всім нам світу без стереотипів. Особливо в IT-сфері. Бувайте!